Сьогодні у вас є чудова можливість відвідати інтернет-магазин збірних масштабних моделей Hobby.DN.UA. Магазин пропонує вам широкий вибір різних моделей, які будуть чудовим доповненням до вашої колекції або можуть стати яскравим подарунком для ваших друзів та родичів. Асортимент включає моделі різних масштабів і тематик – від військової та авіаційної техніки до кораблів і мініатюр. У магазині ви знайдете моделі будь-якого рівня складності – від початківців до професіоналів. А робота з виробниками дозволяє магазину пропонувати найвигідніші ціни на ринку. Оформити замовлення в інтернет-магазині просто і зручно. Персонал магазину завжди готовий надати додаткову інформацію про товар, гарантує швидку доставку та зручні способи оплати, що дає змогу забезпечити максимальний комфорт своїм клієнтам. При замовленні не забудь вказати промокод, який бачиш на екрані, та гарантовано отримай знижку 7%. Заходь у магазин і вибери свою улюблену модель зараз. Hobby.DN.UA – це твої захоплення. Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас на огляді ось такий ось доволі знайомий набор, але у мене на каналі ви його ще не бачили, тому по традиції зробимо невеличкий огляд на цю коробочку. Так, ми маємо набор Volkssturm Ammunition to the Frontline від Masterbox, каталожний номер 35-182. Як ми бачимо на боксарті, та ось тут ця інформація дублюється написом, що набор включає в себе дві фігури та модель тачки. В англійському варіанті це Bicycle Trailer. Також ми бачимо на боксарті споруду з написом «Бункер». Цілком ймовірно, що саме в цьому бункері сидить Адольф Гітлер і доживав свої останні дні разом з Третім Рейхом. Зворотній бік коробки показує нам схему збирання та фарбування фігурок, це хлопчик та дівчинка, а також схему розташування деталі на літниках. Ніякої інформації про тачку, окрім цього невеличкого малюнка, тут немає, що визива деякі опасіння, але ці опасіння розвіються зразу ж, як тільки ми відкриємо цю коробочку. Вміст коробки ось такий от невеличкий, це розташовано в одному маленькому целофановому пакетику. Тобто нам треба ще раз зробити анбоксинг. Так, ну і ось, як ми бачимо, зміст цього пакетику. Два літничка з фігурками, літничок з тачечкою, інструкція по збиранню тачки і навіть там вдалечині є фототравлення для цієї тачки. Давайте подивимось це все трошки ближче. І так, перший літничок – це хлопчик, хлопчина. Досить гарно все пролито. Видно, що фігурка невеличка, тому що це підліток. Також на рамці з деталями, окрім хлопчика, ми маємо деяке озброєння. Це фауст-патрони, гвинтівка, пістолет-кулемет та каски. Як ви можете бачити, приклад кулемета – чому-то поломаний. Це зробив не я, так от воно якось до мене дійшло. І це досить дивно, тому що кулемет отлитий в одній плоскості з всією рамкою, нічого такого не виступає за габарити рамки. І як воно могло так поламатися, це питання. Єдине, що мене радує, що я не мав планів на це озброєння, тому воно мені зараз не потрібно. В даній роботі, де я буду використовувати цього хлопчика, воно не використовується. І це озброєння піде в запасники і буде чекати своєї наступної долі десь в якомусь іншому проєкті. Так, рамка з дівчинкою. Дівчинка має трохи більше деталей, чим хлопчик, але також все доволі гарно пролито. І також, окрім дівчинки, також маємо ще і озброєння. Гвинтівки, гранати, знову таки ж каска, таке інше. Переходимо до тачки. Спочатку подивимось інструкцію. Вона, як бачите, дана окремим листочком, на якому є і знаходження деталі на літниках. Схема зборки. Зборка складається з 8 етапів, на якому ми збираємо ручку, саму тачку, колеса, все скріпляємо разом. І на виході виходить така гарна тачечка. Ось такий ось літничок
для нашої тачки. Як ми бачимо, деталей не дуже багато, тому проблем в зборці не повинно бути. Хоча, що може нам додати проблем, це травлення. Як бачите, тут спиці. Ну, як ото не дуже часто я з такими працюю. І якщо це все запороти, то тачка у нас і не вийде, тому що в пластику спиць немає, нам нічим буде їх замінити. Ну, маю надію, що все в мене вийде добре, і це я зря панікую. Ну, ось і все, такий ось коротенький огляд на такий ось наборчик від Masterbox. Перші враження досить приємні, що воно буде насправді, подивимось при зборці. Ну, зараз все, кому сподобалось, ставте вподобайки. Тисяти дзвіночок, щоб не пропустити будівництво цих фігурок, цієї тачки. Нагадаю, що вони будуть строїтись в рамках проєкту The Walking Dead, тобто ходячі мерці. Думаю, буде цікаво, тому залишайтесь зі мною. А зараз я з вами вимушений попрощатися. Тихих вам ночей, хай щастить.